У Києві відбулась всецерковна проща монашества до Патріаршого собору Воскресіння Христового. Більше 200 богопосвячених осіб зібрались разом 4 лютого у 35-ту неділю по зісланні Святого Духа. Багато вже років підряд відбувається проща монашества якраз в меж більш поблизу свята Стрітення Господнього, яке є признано в католицькій церкві як свято богопосвячених осіб. Мета цієї прощі є показати монашество людям, тому ця проща є не так для монашества, як для людей. І звичайно, що війна ставить свої відбитки, бо перед війною були прощі до Чернівців, до Запоріжжя, до Вінниці, і де були такі походи монашества, де люди мали можливість побачити, поспілкуватися, разом помолити. Цей рік обрано Київ, і ми розуміємо, що в зв'язку з військовими подіями наші можливості трошки обмежені, і тому не буде того походу, як звичного. Але я надіюся, що все одно люди зможуть мати нагоду поспілкуватися з нами, побачити красу монашества, довідатися трошки про служіння. Тому це більше для людей є, але одночасно є нагода нам зустрітися, помолитися, разом бути, поспілкуватися. Тобто це є таке традиційне свято монашества. Спільно молимося у потребах церкви, за покликання. Зараз, так як є війна в Україні, то ми відносно молимося і за мир Україні, припинення війни. Це якась таке спільний дух і єдність, така якась сила, гармонія. Це щось те, що ти залишаєш своє домашнє, їдеш на щось таке незнане і одночасно таке, що тебе на душі підносить, відразу збагачується якось і ділення, і нові зустрічі, якось так дуже-дуже щось така велика сила. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав в часі Божественної літургії зауважив, що чисельна присутність монашества в соборі свідчить, якою великою є наша церква. Я пригадую, як перед початком війни наше монашество здійснило прощу до Запоріжжя. Якраз день опісля почалася війна. А потім владика Степан Меньок мені каже, а в Запоріжжі війни нема. Монашество своєю прощою покрило нас куполом захисту. Ну і Запоріжжя встоялося. Я дякую, що ви сьогодні до Києва привезли такий захист для нашого золотоверхого Нового Єрусалиму на Київських горах, якого не можуть запевнити навіть найсучасніші засоби протиповітряної оборони. Молитва. Молитва цілковито посвячених Богові людей. Є тою силою, яка сьогодні тримає Україну, тримає Київ, тримає наш народ і тримає нашу батьківщину. Під час літургії вірні Української греко-католицької церкви побачили народження нового священика і диякона. Відтак священиче свячення отримав диякон Тарас Микитич, а дияконський піддиякон Михайло Москалюк. Обоє служитимуть на теренах Одеського екзархату. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили. Блаженніший Святослав подякував єпископам Української греко-католицької церкви, які разом з монашеством своїх екзархатів прибули до Патріаршого собору, зокрема, владиці Михайлові Бубнію, очільнику комісії УГКЦ у справах монашества. Після літургії відбулись дебати для представників усіх чинів та згромаджень УГКЦ, під час яких присутні ділились думками і досвідом служіння у часі війни. Ну, і значення, скільки йде покликання в УГКЦ, і тут ось так. І це не лише в монастирях. Значить, для нас з вами є не просто час виклику, а також час можливостей. І це про надію, коли ми з вами, категоріями, знову ж таки, нашої духовності, наших інституцій, спробуємо спільно з людьми із світу, з позапаркана, думати про реалії, які нас сьогодні спіткали. Так народжувалися покликання після Другої світової війни, після Першої. Можливо, з'явиться така можливість і для нас з вами сьогодні. Під час прощі монашеству Української греко-католицької церкви молились у наміренні перемоги та справедливого миру в Україні. Зокрема, єднались молебні до Богородиці в храмі Святого Миколая на Аскольдовій могилі. Коли ми говоримо про цей термін «богопосвячені особи», він стосується всіх християн, бо всі, хто охрещені, миропомазані – це богопосвячені. У вужчому розумінні цього слова – це духовенство, а ще у вужчому – це особи, які складають монаші обіти, чернече життя. І місія є та, що війна, вона заторкує всіх. Це правда, що поки що ми, як священники чи як монахи, ми не пішли служити в прямому розумінні цього слова у Збройні сили. Є священники, які є капелани, є монахи, які пішли служити як капелани так само. Тому це є такий новий виклик, новий стиль життя. Якщо ми до війни могли планувати таким способом своє життя, що би ми могли зробити і так далі, тобто війна заставляє всіх працювати і відповідати на
на ці виклики. Ну, деколи це не просто, бо, знаєте, люди і в світі, і в монастирях, і в церкві інколи привикли жити в певному комфорті. А війна показує, що тут не до комфорту, тут треба працювати і працювати.